А то, что они делают с ФОПами сегодня, когда люди выходят, тысячи людей на улице, и если посмотреть сверху, вот дрон запускаешь и смотришь, что происходит. Ну, такое количество людей было на Майдане в 2014 году, как сегодня выходят на улицы ФОПы, евробляхеры. Это же так, врачи. Соромно. Майдан розпочався у 2013 році. Спочатку на протест зібралося близько 5 тисяч людей, а вже до кінця листопада туди прийшли 60-150 тисяч людей. Крім того, діяв він тоді не лише в Києві, а й в низці інших обласних центрів. А от якщо порівнювати протест ФОПів з дрона з Майданом, то різниця буде разючою. До того ж, всі ці протести мали різні причини. Євробляхери порушили закон і не хотіли з цього платити штраф. Підприємці хотіли відтермінування закону, а Майдан виступав проти диктатури і зливання українського курсу євроінтеграції. Відчутна ж різниця, правда? То Кузьмін випадково забув чи навмисне перекручує події Майдану? Соромно. Нам навіть не показували цю систему. Вони показують такі якісь цифри, які не дозволяють глибоко проаналізувати. Ні як лікуються люди, ні як швидко стають здоровшими, ні через які алгоритми лікування їх проводять. Скільки людей, з яких показують, що в них є підозра на COVID-19, насправді в лікарні йдуть чи не йдуть. Ми тільки знаємо заповненість загального ліжок. Соромно. Такого прихильника антинаукових теорій про COVID-19, як Камельчук, напевно, не переконає жодна статистика. Та все ж показуємо. МОЗ щодня подає дані про кількість тестів, підозр, госпіталізацій, а також тих, хто захворів, одужав або помер. Як по всій Україні, так і в розрізі регіонів. На додачу, РНБО візуалізує ці дані. Врешті-решт, навіть Всесвітня організація охорони здоров'я та Інститут Хопкінса включають до світової статистики дані з України. То яких ще даних вам не вистачає? Соромно. У нас безкінечна ця ж медична реформа. Вона почалася в 2015 році, зараз вже 2021, вона безкінечна. Вона починалася за минулої влади, і ця влада її не може закінчити. Соромно. Безкінечна – це про брехню таких депутатів, як Івченко. А реформа – це тривалий та поступовий процес. Давайте подумаємо. Реформа докорінно змінила принципи фінансування медичної допомоги. Тепер на первинній ланці сімейні лікарі отримують зарплату за більшу кількість декларацій з пацієнтами. На вторинці лікарні фінансуються за кількістю пролікованих пацієнтів, а не за кількістю ліжок, як раніше. Подібні зміни на черзі і для спеціалізованих лікарень. Навряд чи можна було зробити такі зміни за рік чи навіть за два. Пане депутате, медреформу впроваджують з 2017 року. Вже ж можна було розібратись. Соромно. В регіонах, а взагалі просто жах. Всі тести. А, ну, безкоштовно ти не можеш зробити тест. Соромно. Тести на COVID-19 хоч і роблять із затримками, та все ж їх можна зробити безкоштовно у всіх регіонах України. А от те, як швидко пацієнт отримає тест, залежить від навантаження на лабораторію. Врешті-решт, той, хто хоче отримати тест швидко, може звернутися до приватних лабораторій. Зазвичай вони роблять тести швидше за державні. А от просто жах – це залякування від народних депутатів. Соромно. 50% тестів показують неправдивий результат. Медичні рукавички, маски, костюми не захищають взагалі від ковіду, тому що до нас везуть все, що завгодно, в нас воно не перевіряється. Соромно. По-перше, не 50, а 30% тестів можуть давати хибний результат. Але і діагностування коронавірусу не має обмежуватись самим лише тестом. За наявності симптомів ГРВІ чи COVID-19 варто також звернутися до сімейного лікаря. Вже лікар, виходячи із результатів тестування та симптомів пацієнта, ставить діагноз. Щодо захисту, то якраз навпаки. Численні дослідження вже довели, що медичні маски стримують поширення вірусу. А захисні костюми для лікарів мають спеціальні сертифікати. Там і сказано, що це саме костюми для захисту, а не для малярних робіт, наприклад. Врешті-решт, пані Анно, а ви як дізнались, що хворіли на коронавірус, якщо тести такі неправдиві? Соромно.